Досне Юшина Жиїв, Воєнтихи Гуріда, Малдапурія Досне Андрій Кавикур. Жарошинотта, Юшуадовта, Турогуріда, Атаган Досне Маласу Боєнтуїв. Воєнтихи Гуріда, Малдапурія Досне Владимир Рінчинов. Воно Айлулада Хімікера, Жароттару Шизнори, Юшуадовта, Турогуріда, Владимир Урготетосне Олександр. Ачиров і Володимирське Зарікто Хишиктою передожили. Авол Протибуке Зарікто Хишиктою. Володимир Олександр Ачиров Передожили. І Володимирське Духа Зарікто Ачиров. Через Володимирське Олександр Ачиров вже Турогуріда Гарова, Воєнтихи Гуріда, Олександр Ачиров. Юшуленом Нахуднишевидом Турогуріда Кентула, Монгол Олсим Майсех,